Прийшов у гості та вбив товариша. Правоохоронці затримали 39-річного одесита за підозрою у вбивстві. Чоловік прийшов до квартири свого 34-річного знайомого. Під час розмови між ними почалася суперечка. Гість завдав численних ножових поранень господарю помешкання у шию, тулуб, кінцівки та втік з місця події. Тіло загиблого знайшла його мати, коли повернулася додому. Вона й повідомила про все правоохоронцям. Під час проведення дворових обходів поліція встановила коло спілкування вбитого, серед яких знайшлися свідки, що вказали на особу зловмисника. За результатами досудового розслідування, слідчі оголосили йому про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне умисного вбивства правопорушнику загрожує до 15 років позбавлення волі.